П'ятеро людей отримали травми, серед них однорічна дитина. Неподалік Рівного зіштовхнулись легковик та кросовер. Водій останнього на заокругленій дорозі не впорався з керуванням і спричинив аварію. П'ятеро людей травмувались. Серед потерпілих – жінка 46 років з діагнозом закрита травма великогомілкової кістки в середній третій, була госпіталізована в центральну міську лікарню. Дитинка, дівчинка, однорічна, з діагнозом закрита черепно-мозкова травма, госпіталізована в центральну міську лікарню, а згодом переведена в обласну дитячу лікарню. Чоловік, 38 років, з діагнозом закрита черепно-мозкова травма, госпіталізований в центральну міську лікарню. Також чоловік, 46 років. З діагнозом закрита черепно-мозкова травма, госпіталізований в центральну міську лікарню. І жінка 22 років з діагнозом закрита травма лівої променевої кістки в типовому місці, госпіталізована в центральну міську лікарню в травмпункт.